Dla was będę grał. Następna piosenka. Następna piosenka. Dla was panowie będzie. Dima, da. Koszul, ja znam tylko koszulę, bluza, spodnie, mleko, jajko, все. A Dima молодец. Він просто молодший, у нього пам'ять краще. Я навіть іноді, він мені нагадує, на який лад треба каподастер чіпляти. Так що в нього пам'ять дуже добра. Давайте йому поаплодуємо. А, зіграємо для вас пісню. Можемо зіграти, наприклад, «Час». Да. Зіграємо пісню «Час». Це така старенька пісенька є одна. Час лікує нас, час лікує нас, час вбиває нас.
Dziękuję. Brawo! Następną piosenką.